5, 4, 3. Стартує команда Красилівського району «Чепелівські мандрівники». В команді 4 школярі, вік і стать не мають значення. За мапою команда має відшукати в парку Чекмана 4 бази, на кожній з яких гуртківці виконують завдання. Історія, медицина, біологія, фактично, також достатньо потрібно мати хороші фізичні навички. Ну, загалом їм потрібно багато різних елементів освоїти, щоб виступити на високому рівні. База «Смуга перешкод» складається з 5 етапів – павутини, переправи паралельними мотузками, переправ з назвами «Метелик» та «Маятник» і руху підвішеними точковими опорами. Суддя бази каже, завдання для гуртківців не складні. Тут ні одного етапу такого складного ми не робили. Ми робили такі етапи, щоб були для дітей доступні, ну, для любих дітей були б доступні. То в кого є більша сила, той пройде швидше. Що в першу чергу потрібно зробити при ураженні людини електричним струм? База медицина. Учасники складають тести про симптоми та надання першої допомоги в разі обмороження, отруєння, теплового удару, ураження струмом, утоплення чи укусах отруйних тварин. Потім надають долікарську допомогу та транспортують потерпілого. Умовна травма – перелам гомілки. За помилки чи невиконання завдань на етапах команди штрафують. Знімають залікові бали, якщо команда не вкладається в відведений час. Команда з Давидковець Хмельницького району фінішувала раніше від визначеного часу. Ми все швидко робили, команда дуже хороша, а так то все нормально, не дуже складно. Краєзнавчий конкурс був складніший. Військово-спортивна смуга. Завдання – рух гусячим кроком, метання навчальної гранати та естафета. Вона складається з бігу в мішках та в парі в обручі. Дітям дуже подобається. По-перше, ми такі заходи організовуємо для гуртківців саме з метою, щоб перевірити їх навички, вміння, які вони отримали під час занять в наших гуртках. Тобто тут елементарні навички з туризму, краєзнавства, орієнтування. І по-друге, всі діти можуть брати участь. Тут не потрібно бути таким вже фахівцем, спортсменом, який має певні розряди, а можуть брати діти участь без розрядів. Змагаються діти двох вікових груп – 2006-2009 років народження та 2002-2005 років. Залік проводять в обох групах. Ці змагання вже вп'яте. Хочу значити, що зазвичай перемагають діти, які займаються в гуртках туристсько-краєзнавчого профілю. Тобто ті, які є певний досвід, які отримують більш широкі знання через саме позашкільну освіту. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.